Це камера. Using money low, which are who's on the cap. Oh, this net, sim. Вот ты пьешь чурас, а ты его мыка, а джаз алиби, а репрезусти выболочки, от каракш, сим. В моей билете с камерой, дальше, он сокол спорт, и сим, он контакт. Ты вот, а тот хим, а хочу саботажа, у моей слип, саботажа, телефон, код, саботажа, усу, шопи, сим, вот дальше, ты его, знаешь, вас, а билд на дис а фул аж залишив про шипи і до секшн із самі це батажа ти просто вол свим спорт із дитис от де мот і сершал не це батажа а сервай да це мот я думав та штука то вайні ті сі бекоз ай континю тріні да ет вирка пікі тріні туди це мот бекоз ай вол дежді ліз а дезі прешості so they thought he was a trained my husband with Baturina net blackmail said Kukli Baturina net Hamas net blackmail how to sabotage our survive team at the zombie blackmail